Мій позивний маестро. Я в госпіталєрах 24 лютого 22-го року. От. Шлях, в залежності від того, наскільки там далеко назад ми підемо. От. В принципі, вперше з тактичною медициною стикнувся на початку 15-го року. От. Займався парашутним спортом. От. Один з хлопців, з котрим ми стрибали. Він на момент 15 року вже був бойовим медиком. От, і він зібрав такий курс суто для своїх. Провів курс CLS. І з того, власне, все потрошечку потяглося. Мені воно якось дуже сильно зайшло. І одні курси, інші, цивільні, тактичні, все так вперемішку, багато-багато років. І в результаті це в якийсь момент стало таким дуже дивним хобі. Тобто я там, не знаю, сміття не виходив викидати без там аптечки. З турнікетом, з тампонадою, з перев'язкою. Ну і відповідно станом на осінь 21-го. В принципі, вже там в мене особисто не залишалося ніяких сумнівів щодо того, що щось буде відбуватися. Буде відбуватися якась ескалація тих бойових дій, котрі відбувалися на сході, починаючи з 2014 року. Ну і власне почав шукати відповідь на питання, яка моя роль буде в усьому цьому. Відповідно, шляхів в мене було два. Або піти шляхом, котрим я пішов в 2014-2015 роках, коли я в якості фотографа приїжджав на передову і працював там, бо за цивільною своєю професією я фотограф, власне. І був вибір або продовжувати йти цим шляхом, або піти шляхом там до медичної допомоги і всі ці історії тактичної медицини і так далі. В мене пішов певний час на те, щоб прийняти остаточне рішення, тому що я не знав, що буде краще. Але з тим, що я знав, що медиків завжди не вистачає, і з тим, що я розумів, що моїх навичок і мого досвіду на той момент може бути достатньо для того, щоб почати працювати в цьому напрямку. Прийняв таке рішення, що я долучуся до там, щоб там не відбувалося, да? Що моя основна роль буде якраз медичного характеру, медичного напрямку. І, власне, зв'язався десь в січні, здається, з кількома своїми друзями в госпітальєрах. Через них вийшов на Яну знову. Вона погодилася мене прийняти в ряди. Ну і, власне, 24 лютого зраночку в мене вже там всі речі були зібрані, броні, каска вже свої лежали, там все, в принципі, було готове. Я такий, ну, поїхали. Я жартую, інколи кажу, що в мене там, не знаю, 10 років назад була мрія стати військовим фотографом. В результаті я став окремим фотографом і окремо військовим. Насправді, власне, до цього питання оберталося весь мій вибір щодо того, який напрямок вибирати. Я зрозумів, що я не зможу бути суто військовим фотографом через те, що коли ти це як в Спайдермені, дядько Бен Пітеру Паркеру казав, що з великою силою проходить велика responsibility, відповідальність. І тут, в принципі, щось схоже відбулося. Тобто я зрозумів, що той факт, що в мене є певні навички надання допомоги, покладають на мене певні зобов'язання перед там найближчим своїм оточенням, перед людьми, поряд з котрими я опиняюся в певних ситуаціях. І я зрозумів, що я не зможу там, якщо буде якась така ситуація, да, я не зможу знімати. Для мене пріоритетом буде надання допомоги. А це в свою чергу
певною мірою компрометує там журналістську етику в якихось моментах може, да? Я собі це описую як такий невеличкий підстоп на шляху всієї евакуації пораненого з поля бою. Знову ж таки, це особисто там, те, як я собі там пояснюю, сприймаю це все, да? Але в нас є, умовно кажучи, в нас є кейсивак, в нас є медивак, в нас є стабілізаційний пункт, і в нас є далі госпіталь. От. На кожному з цих етапів взаємовідношення тактики і медицини буде змінюватися. Да? Тобто кейсивак це доволі обмежений об'єм медичної допомоги. Але дуже багато тактики, да? Тому що там ми працюємо доволі близько, ну, якщо там не абсолютно на нулі, да? То десь дуже близько, там, де може прилітати, там, де можуть бути навіть стрілецькі бої проходити, і відповідно тобі треба орієнтуватися в ситуації, знати, як себе поводити. От. Медивак це вже там набагато більший об'єм медицини, набагато менший об'єм тактики, да? Тому що ймовірність того, що медивак там попадає в якусь стрілкотню, відверто невеличкий, да? От. Але все ж таки зберігається загроза артилерійських обстрілів і тому подібна історія. От. А відповідно, стабілізаційний пункт, от, це там практично нуль тактики, да? Ну, якісь там зовсім базові речі. От. Але набагато більший об'єм медицини, да? Набагато більше оця медична складова, да? Вона набагато більше на стабілізаційному пункті, ніж будь-де в іншому місці. От. І відповідно, в мене особисто там моя робота почалася з роботи на кейсиваці. І в нас в команді ми там час від часу міняємося. Тобто ми виїжджаємо одним екіпажем, кейс плюс медивак. Ми інколи можемо мінятися, от, особливо там парамедики. От, можемо там, в залежності від ситуації, хтось піде на мед, хтось піде на кейс, в залежності від там особистих навичок, ситуації, в котрій складається все інше. Тобто досвід кейсиваку і медиваку в мене вже був. От, але не було досвіду стабілізаційного пункту. От. І я зрозумів, що мені якраз дуже цікаво отримати подібний досвід. А ми приїхали на все готове. А, блін. Ні, ну, насправді, тут дійсно приблизно за тиждень до того, як ми сюди приїхали, кілька екіпажів, котрі були тут на місці, провели просто титанічну роботу. От, був викопаний бліндаж, були задуті всі дірки, пофарбовані стіни, проведена електрика. Ну, дійсно, там колосальний просто об'єм роботи. От, ясна справа, що коли ми сюди заїхали, ми ще там додавали певні моменти, там продовжували роботу над бліндажем, над укріпленням будинку. От, розчистили тут все, щось поміняли під себе. Мені здається, що найціннішим є змога зберігати спокій. Оця навичка. От, максимально відключати емоції, фокусуватися саме на конкретні задачі. От, є найважливішою. Тому що ми працюємо з там важкими пораненими. От, ми десь годин 6 назад везли хлопця. Ми чесно не знали, чи він доїде живим чи не доїде, тому що дуже важке було поранення. От. В нас бували моменти, коли стан постраждалого в нас на столі раптово погіршувався. От. Як на мене, найважливішим в такі моменти є якраз вміння зберегти спокій, відключитися від емоцій, втриматися від паніки, і виконувати свою задачу. Безумовно, я би ну, не залишався настільки довго в госпітальєрах, наскільки я наразі є тут, якби для мене не було набагато більше плюсів. Бо до мене поступали пропозиції мобілізуватися до друзів в дуже круті підрозділи з класним забезпеченням, з хорошим командуванням, з усім. І я кілька разів був прямо на межі того, щоб типу. Але я для себе вивів три основні критерії, котрі для мене є важливими. Да? Це питання ефективності, це питання свободи і це питання грошового забезпечення. От.
Я зрозумів, що питання грошового забезпечення я собі можу закрити. От мене моя робота, слава Богу, дозволяє типу плюс-мінус суміщати це. От і залишається питання ефективності і питання особистої свободи. От. Як на мене, будучи саме в госпітальєрах, в мене є можливість надати допомогу набагато більшій кількості поранених, от, ніж якби я був прив'язаний до якогось конкретного підрозділу. Тим більше, якби я був прив'язаний до якогось класного, хорошого, добре підготовленого підрозділу, котрий, в принципі, там, ну, відсоток поранених в них набагато менший. Да? От. Відповідно, для мене це питання того, щоб бути там, де я потрібен найбільше. От. Бути там, де наша команда потрібна найбільше. От. Оце і є цінністю номер один. І я для себе от за ці, скільки вже, 15 місяців, да? От. Я зрозумів, що саме в госпітальєрах ця цінність може бути найбільш реалізована. От. Це перше. Ну і питання особистої свободи. От. Я від самого початку розумів, що там для мене це не так, побавитися кілька місяців і там повернутися до цивільного життя, щойно там підуть війська з Києва, да, і все перекинеться знову на схід або там на південь. От, я розумів, що я тут до, ну, настільки, наскільки я потрібен по часу. От. Але сам факт того, що в мене немає абсолютної прив'язки. От. Сам факт того, що я відчуваю, що я зберігаю якесь право на себе, якось так, напевно, да, приймати власні рішення і все інше. От. Оце для мене також є величезним, дуже важливим фактором. Ти ж розумієш, що найцікавіші випадки я на камеру не можу розказувати. Ну, напевно, як і багато хто пам'ятає свого першого пораненого. От, першого 300, котре ми вивозили. От, перша ротація, нас по тривозі підняли в 4-й ранку, і це, знаєш, такий стан, коли ти тільки відкрив очі, відразу там на себе броню, рюкзак, все інше вибігли. От, і в хлопця були множинні уламкові ділянки паху і стегон. От. Відповідно, він приїхав на турнікеті, але в нього частина поранень, навіть попри те, що в нього турнікет був накладений максимально високо по стегну, все одно частина поранень була вища, частина нижча. От, відповідно, було прийнято рішення його тампонувати. От. І от четверта ранку я тільки прокинувся, перший поранений, от, і я тампоную прям по лікоть майже. От. Теж хлопець дуже важкий був. От. І це ми якраз на кейсі працювали. От, нам туди підвезли, ми його в кейсі швиденько затампонували, підключили внутрішньовенний доступ і пігнали. От, і дуже так яскраво мені цей момент запам'ятався. От, коли сидимо ми в кузові нашого пікапу з моєю тоді напарницею. От. Все вже зробили, вже летимо. От, я наполовину сиджу ззовні кабіни, тому що в нього стирчать звідти ноги, я йому тримаю термоковдру. От, і сам там на кожній кочці ледь не вивалююсь на швидкості звідти. От, але в якийсь момент так все дуже сильно стихає довкола. От, і ми з напарницею дивимося на пульсоксиметр, от, бачимо, що в нього знижується пульс, піднімається сатурація, от, тобто в нього стабілізується його стан. От, ми такі з нею переглядаємося і такі, типу, да. Не наш ти. От, це, напевно, досі один з таких найбільш, да. От. Ну і в такі моменти дійсно розумієш, що ну, це дає якусь цінність тому, що ти робиш. От. Це може здаватися для більшості людей трошечки контрінтуїтивно чи якось незрозуміло, да? Але там нам важко сидіти без роботи.
Я думаю, що це там практично всі госпітальєри кажуть. От. І це не через те, що ми такі погані, ми хочемо, щоб було більше постраждалих, поранених, все інше. От. Це просто через те, що можливість робити свою роботу – це фактично єдиний фідбек, котрий ми отримуємо за все, чим ми жертвуємо. Да? Бо, типу, ми не отримуємо там виплат, компенсацій бойових, там ще чогось. Да? От, ми там, принаймні станом на зараз, да, не отримуємо якихось там, типу, не знаю, бонусів, да, котрі можуть отримувати регулярні війська. От, єдине, що ми, єдиний фідбек, котрий ми можемо отримати за те, що ми там залишаємо роботу, залишаємо сім'ї, свої там нормальні життя, приїжджаємо сюди, ставимо там себе під загрозою і все інше, да, це можливість надати допомогу когось врятувати. От. Тому ось так от. От. Відповідно, без роботи нам сидіти дуже-дуже важко. І всіх починає там потрошечку плавить. От. Коли там кілька днів екіпаж сидить без роботи, то всі вже починають такі нудитися. От. А коли з'являється робота, от, як сьогодні, да, ми всю ніч проїздили, у нас 5 виїздів було. Ми тільки в районі 5 ранку повернулися. От. Але в ці моменти ти розумієш, для чого це все.